що для Японії, Австралії, Швейцарії та багатьох європейських країн досить звична справа, для України все ще дивина. Маю на увазі органічне землеробство. Саме про це сьогодні йтиметься у кооперації. Мої вітання. А наші експерти сьогодні – Наталія Зіновчук та Леонід Доменчук. Здравствуйте. Вітаю вас. Пані Наталі, скажіть, будь ласка, чи вже визначилися в Україні з самим поняттям органічного землеробства? Ну, я думаю, що більшість людей вже розуміють, що це таке. Ми робили опитування серед навіть людей, які серед сільських мешканців, які мешкають в селі, вони дуже чітко дають відповідь на те, що більшість, десь відсотків 60, досить чітко дають відповідь, що таке органічне землеробство, що таке органічна продукція. Зіновчук Наталія Васильівна – доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри економіки, природокористування та менеджменту лісового господарства. Ну, а які головні моменти називають в цьому, в органічному землеробстві? Ну, найперш, вони говорять, що це без хімії. Це у них перше визначення, і, в принципі, вони праві, що це без хімії. Зрозуміло, таких тонкощів щодо ГМО чи якихось особливих сівозмін, які мають містити там азотофіксуючі рослини, вони на цьому не розуміються. Але чітко розуміють, що органічне землеробство – це те, що без хімії. Ну, так популярно. В Україні в силу всім нам відомих причин багато років блогували тисячі гектарів землі. За цей час вони встигли вже відпочити від хімії, повернутися до первинного свого стану, напевно, що. Скажіть, будь ласка, Леоніде, в Новоград-Волинському районі як багато ви знайшли таких земель? На сьогоднішній день наше органічне господарство, яке називається CFA Group, має 650 гектарів органічної землі. Леонід Деменчук, директор ТОВ CFA Group, закінчив школу органіки, упевнений у перспективності та користі органічного землеробства. Тобто це саме ті землі, 20 років на яких взагалі нічого не висівалося, хімія не вносилася, тобто земля відблагувала. І вона на сьогоднішній день має стільки поживних речовин, тут дуже багато. Тобто маємо в загальному 650 гектарів на сьогоднішній день. Але не зупиняємося, є напрацювання і ще розвивати, так сказати, ринок землі нашого органічного господарства. Так, на цих 650 гектарах ви вирощуєте спельту? Так, будемо більш так, якщо конкретніше, то не на всіх площах ми вирощуємо спельту. Було підготовлено в тому році, наприклад, у нас 450 гектарів землі в загальному. Вибрали ми те, що було вже так по максимуму підготовлено, 310 гектарів. Тобто ми на 310 гектарах засіяли пшеницю озиму, а саме спельту. Скажіть, будь ласка, наскільки трудомістким, енергомістким є от процес органічного вирощення спельти? Процес органічного землеробства взагалі це навіть механічний, тобто тільки механічна обробіта ґрунту. Тобто для даної пшениці розглядалося питання тільки посіву і весною побороти, так сказати, перший первинний, який зійшов бур'ян. Тобто це можна зробити пружинною бороною, або є така ж пружинна борона, називається штригель, її використовують більше в Європі, німці, швейцарці. Тобто вся механічна обробітка – це максимально зайти, прорвати бур'ян, дати дихати землі і все. І потім пшеничка йде в ріст, не боїться вона у нас так називається, і дикунка вона не боїться. Ні бур'яну, ні морозів, ні дуже великої погоди, так сказати, плюсової. Ну, багато людей залучається до цього процесу? На сьогоднішній день по моєму господарству, наприклад, у нас є в загальному 8 чоловік. Тобто на ці невеликі площі, які ми засіваємо, ми справились, наприклад, за 2 тижні посіву в загальному. Пані Наталю, знаю, що ви обізнані з досвідом органічного землеробства і за кордоном. Скажіть, будь ласка, чи щось подібне зараз відроджується, починається в Україні? Чи все ж таки за кордоном зовсім інші принципи вирощування? Треба розуміти, що органічне виробництво за кордоном, скажімо, лідируючих таких країнах, як Сполучені Штати Америки, скажімо, Аргентина, Австралія – це є світові лідери за площею виробництва органічної продукції. І там рух органічного виробництва розпочався років 30-40 тому. Суспільство їх, скажімо, дозріло до розуміння того, що потрібно вживати органічну продукцію. Тому зрозуміло, що такий часовий лаг в 40 років він дає свої ознаки, а ми тільки стаємо, скажімо, у нас тільки перші кроки, ми тільки стаємо на цей шлях органічного виробництва. Тому
Хоча можна сказати так, що існують такі універсальні принципи органічного землеробства, які використовують і в Сполучених Штатах, і в Аргентині, і в Австралії, і в Україні. Тому що це, ну скажімо, певна особлива технологія, я б так сказала. Вона є універсальною. Ну а щодо розмірів господарств, скажімо, до їх якоїсь правової форми, зрозуміло, що тут дуже багато відмінностей. А головна в чому полягає відмінність? Ну я б сказала... Мабуть, це ціни на продукцію, так, тому що, скажімо, тут є ринкові особливості. В зазначених країнах надзвичайно потужно розвинений попит на таку продукцію, відповідно, створена ринкова інфраструктура. У нас в країні, ну, немає внутрішнього попиту, і, як правило, виробники, яких сьогодні нараховується біля 300 господарств в Україні, вони сертифіковані різними іноземними компаніями. І, ну, більше... Кількість продукції, ну, десь 80%, вона експортується в закордонні країни і практично на внутрішній ринок, як правило, це йде продукція другого сорту і незначний відсоток. От у чому проблема, це головна відмінність. І ціна, якщо продукція за кордоном коштує, ну, скажімо, така преміальна ціна, тобто надбавка до... Надбавка чи, скажімо, маржа порівняно з звичайною продукцією – це приблизно 30-40%, то в Україні вона може сягати і 300%. Тобто із-за того, що не розвинена інфраструктура, посередники дуже активно цим користуються і іноді в 3 рази підвищують ціну на таку продукцію, іноді навіть і більше. Ми були у зерносховищі вашому, Леоніде, так? Бачили спельту, перший урожай спельти. Вона така цікава пшеничка в кожушках. Подивіться, будь ласка, і ви, шановні. Чиста, гарна, навіть без натяку на хімію, спельта заповнює зерносховище. А душі усіх причетних до процесу її вирощування наповнює радість за гарний урожай. Ця пшениця має бути, вона йде така двозеринка, так сказати, йде в полові, тобто то, що я казав, що вона морозостійка, бо її захищає ця полова, це якби великі, від шкідників, від морозу, від спеки. Колос дуже твердий, він навіть не боїться, от навіть у нас на Новоград-Волинщині в цьому році було таких невеличких 2 буревії. Але пшеничка вистояла, українські сорта багато... Трошки у наших сусідів фермерів полягло, а наша пшеничка пролягла, але піднялась сама. Цю пшеницю ще називають дикункою, бо є зовсім невибагливою у догляді і стійкою до зовнішніх факторів. Тому фахівці рекомендують її для вирощування навіть на невеликих селянських угіддях. Кооператив розглядає співпрацю з людьми від початкової стадії до кінцевої, тобто від посадкового матеріалу і заключення контракту з людьми під цей посадковий матеріал до збору врожаю. Безпосередньо в цей період буде надаватися і консультація спеціаліста провідного, який вже є в кооперативі, тобто агронома, який буде надавати консультації, виїжджати, що потрібно так зробити, щоб люди не переживали за свій врожай. Дай Бог вже, щоб почали навіть пекти з цієї пшениці хліб, то буде цікавше для нашого здоров'я, для наших діток здоров'я. Ще чому для людей то буде цікаво? По-перше, люди почнуть займатися своїми городами, так сказати, своєю землею, і не будуть вносити туди ніяких ні хімікатів, нічого. Тобто все залежить від людей, які будуть з нами співпрацювати. А від нас вже будуть всі консультації. Древня пшениця повертається на наші поля. Спельта не нова, а добре забута стара зернова культура – ровесниця людської цивілізації. Леоніде, розкажіть, будь ласка, трошки більше про спельту. Що в ній такого особливого? Чим вона так різниця від звичайної пшениці? Ну, різниця вона, я думаю, по-перше, знаєте, чим? Тим, що вона має маленький вміст глютену, тобто білка глютену. Тобто це на сьогоднішній день... Для алергіків дуже актуально. Для алергіків дуже актуально. І саме в Європі алергіки хочуть хліб саме з цієї пшениці, тобто хлібобуличні вироби хочуть з цієї пшениці. Які її ще плюси? Те, що я й казав, вона не боїться забур'янення, вона є морозостійка, вона є до плюсових температур теж не приваблива. І шкідники, ну, наприклад, от в цьому році наш перший врожай, по шкідникам особисто обходив поля не один раз, дивився,
По шкідникам взагалі, в принципі, питання яких немає. Тобто, ну, то може повторитися в якому плані, що землі благували 20 років, не опрацьовувалися і ще немає, так сказати, зараженості. Мабуть, найбільше питання все ж таки з ринками збуту, про що щойно говорила пані Наталя, так? Як ви, на якому етапі? Ви якось знаходитесь? Ну, на сьогоднішній день, тобто, зацікавлені є партнери наші з Європи, а саме Швейцарії, з Голландії і з Германії. Їм цікаво взагалі приїздити і дивитися на весь процес вирощування в Україні, бо для України органічне землеробство – це нове, для європейців – то так само нове. В мене на даний на сьогоднішній день вже було, наприклад, біля 4 делегацій, які обдивлялися поля і були дуже зацікавлені. Саме ці країни, от Німеччина, Великобританія, вони є лідерами у світового ринку органічної продукції. У них найбільший оборот саме органічної продукції. Тобто вони активно закуповують і пропонують своїм громадянам органічну продукцію. Так, існує попит. Як у вас справа із сертифікацією? Сертифікацію ми сертифікувалися. Перша сертифікація у нас пройшла в 2013 році. Це в загальному ми тільки почали коли займатися землеробством і чомусь так вирішили зразу зайнятися органічним, бо землі, то що знову ж буду повторюватися, простоїли. І по рекомендаціям навіть органік стандартам, ми зв'язалися з ними, поспілкувалися, вони ми запропонували, а давайте попробуємо підписати з вами контракт і будете рухатись в органічному напрямку. 2014 рік у нас був опрацювання землі, і на сьогоднішній день у нас вже сертифікована наша продукція, сертифіковані наші склади. Ну, Тобто цей процес відбувався, процес сертифікації, маю на увазі, відбувався без якихось там особливих перешкод? Перешкод взагалі ніяких нема, просто потрібно взагалі підготувати всю правдиву документацію і бути відкритим для органік стандарту. Це саме головне, що вони хочуть і вимагають. Пані Наталю, ви як вважаєте, от якщо звичайний селянин чи там фермер, який має небагато гектарів землі, захоче займатися такою справою, чи буде він стикатися з якимись проблемами під час оформлення сертифікації? І взагалі, чи доцільно, як ви вважаєте, як фахівець, чи доцільно в невеличких селянських господарствах займатися такою справою? Ну, я думаю, що ніяких формальних перешкод немає. Має бути лише бажання займатися і таке усвідомлення, що треба дотримуватись певних вимог. Але водночас процедура сертифікації коштує певних грошей. І кожному окремому, скажімо, селянину, ну, я, скажімо так, члену особистого селянського господарства, який має, скажімо, там, гектар чи два, ну, це буде накладно, це буде дорого. Тому, власне кажучи, зараз панує така ідея, щоб об'єднати такі селянські господарства і сертифікувати їх разом. Це, скажімо, вимоги сертифікації, це дозволяють, коли сертифікується певна група людей, ну, наприклад, кооператив, які об'єдналися в кооператив, і таким чином це зменшує витрати на сертифікацію. З іншого боку, це дозволяє вирішувати надзвичайно багато практичних питань, тому що органічне виробництво передбачає використання органічного насіння. Через кооператив можна достатньо легко, якісно і дешевше придбати таке органічне насіння. Так само мова йдеться про реалізацію такої продукції. Сам окреме особисте селянське господарство, йому надзвичайно складно буде вийти на ті ж самі європейські ринки, тому що, ну, система трейдерства сьогодні достатньо потужно розвинена в Україні і, скажімо, таких простих, ну, основна вимога – це треба сформувати так званий пул, тобто певну партію, певний тонаж такої продукції. Тому якраз кооператив, знову ж таки, вирішує цю проблему, він дозволяє товарний пул, тобто певну продукцію, навіть під певним брендом, тобто з перевіркою, з оформленням сертифікатів, з перевіркою якості цієї продукції, вибудувати логістику, скажімо, реалізації цієї продукції, саму логістику, я маю на увазі, транспортування такої продукції, тому що навіть транспортування такої продукції, переробка теж має певні вимоги, існують певні вимоги до цього процесу.
Ну, наприклад, машина має бути обов'язково опломбована. Не можна возити разом органічну і неорганічну продукцію. Така продукція має певним чином бути затарена, поміркована і так далі. І, скажімо, в рамках кооперативу це зробити набагато простіше. Цим будуть займатися фахівці, які знаються на цьому. А селянину потрібно якісно, відповідально виростити і отримати досить пристойні гроші за вирощену органічну продукцію. Ви спілкуєтеся з багатьма громадами. Яка, на вашу думку, найактивніша у тому відношенні, що розуміють принципи кооперативного руху і хотіли би об'єднуватись і створювати щось нове? Ви знаєте, в цьому сенсі я б хотіла відмітити сільську громаду села Михайлючки. Гулік Віктор Павлович – це людина, у якого, скажімо, масштаби мислення відрізняються від пересічної людини. Чому? Тому що він піклується не тільки про свої особисті якісь проблеми, але й опікується молодими людьми, які залишилися в селі, які хочуть працювати на своїй землі і заробляти гроші. Я бачу, з якою такою батьківською любов'ю, батьківською турботою він ставиться до цих хлопців, намагаючись їх вивести в люди, щоб вони могли стати господарями на своїй землі. Наскільки вигідніше, чи ви вже аналізували, наскільки вигідніше селянинові звичайному вирощувати, наприклад, органічну продукцію, будучи у складі кооперативу, ніж звичайно? Ми робили такий аналіз, ну, скажімо, якраз по спельці ми порівнювали ціни. Навіть якщо брати ціни цього року, здається, так, з цього року, ну, приблизно різниця. Якщо тонна звичайної спельти коштує приблизно 200-250 євро за тонну, так, то органічна – це 500-550. В минулому році це було ще вище, здається, 650 євро, да, і 700, залежно від країни, яка закуповувала. То різниця, а звичайно 200. Ви бачите, що майже вдвічі коштує дорожче. Леоніда, скажіть, вам уже пропонували от приблизно такі суми, ну, з тих делегацій, які до вас приїжджали? Ну, на сьогоднішній день опрацьовуємо, чекаємо свого покупця, так сказати, який нам запропонує найбільш кращу ціну, яку б ми хотіли отримати за свій органічний врожай. Скажіть, будь ласка, крім спельти, ви ще щось вирощуєте на своїх землях? Да, на сьогоднішній день ми ще маємо на 225 гектарах такий є сорт австрійського гарбузу, який називається голозерний гарбуз, штрийський Глейсдорфер. Тобто ми засіяли теж пробні, так сказати, експерименти робимо, 225 гектарів маємо ще гарбуза. По врожаю на даний момент, хочу сказати, дуже непогано, як для першого року думаємо отримати. Моє таке ж бачення для кооперативу теж було б цікаво людям пропонувати на невеликих присадибних ділянках вирощувати саме цю культуру. Так. Бо мінімально, так сказати, теж, ну, просто потрібно буде механічно попрацювати. А людина біля невеликої ділянки, ну, завжди з працею віднесеться із задоволенням і опрацюється. Так, і тут є ще дуже такий цікавий момент, який називається сівозміна, тому що органічне виробництво завжди передбачає ведення правильної сівозміни. І в умовах кооперативу можна розробити саме таку сівозміну, яка дозволяє вирощувати експортні культури, наприклад, спельту, гарбуз, там, ну, що можна сюди взяти, льон, цикорій. Це ті культури, які можуть лягати, скажімо, в маленькі присадибні ділянки, вирощуватись на невеличких площах. Нещодавно мали розмову з експертом з виробництва органічних добрив Леонідом Олійником, напевно, ви його знаєте всі. Він наголошує, що в нас на Поділлі є все для того, щоб нашу землю очистити від хімії і рятувати таким чином і землю, і власне здоров'я, і що у нас є все для того, те, що ми викидаємо, ми можемо використовувати для органічних добрив. Як взагалі у нас розвинено виробництво органічних добрив, як вважаєте? Тому що органічне землеробство без органічних добрив неможливе, я так думаю. Ну так, от хочу вам сказати, що, ну, от є сертифікаційний орган стандарт, на який ви можете завжди, наприклад, зайти на сайт і знайти дуже багато виробників органічних, як міндобрив, як якісь інокулянтів органічних. Які... Українських виробників. Так, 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 саме українських виробників. Тобто є загальний реєстр і є великий список. На сьогоднішній день, ну, я, мабуть, кожен тиждень отримую якусь пропозицію від якогось товариства, від якогось, тобто від, ну, в загальному по органічним добривам. Так, я, може, добавлю, що скажімо, використання органічних
органічних добрив в органічному виробництві теж має свої особливості. Тому що якщо ми говоримо, що це добрива йдуть від великої рогатої худоби, вона має теж бути сертифікована як органічна, так, тому що вона має споживати органічні... на всіх рівнях. Так, на всіх рівнях, так. Вона має споживати органічні корми, там не допускається ніяких хімічних кормових добавок. Тобто є перелік речовин, які встановлені постановою ЄС 834, дуже чітко перелік, що можна давати корові, яка є органічною. Навіть там є вимоги до організації пасовищ. Там не можна додати чи, скажімо, стимулювати хімічними засобами навіть зростання трави, яка там прозростає на пасовищах. Тому тут, якщо ми беремо від великої рогатої худоби гнізда, щоб ми маємо, вона має бути посертифікована. З іншого боку, органічне виробництво передбачає використання інших технологій отримання органічних, так званих компостів. І от якраз це вермікультура, яка дозволяє робити біогумус. Можна навіть органічні рештки особисто селянського господарства. Тобто це може бути, але знову ж таки вимога, щоб вони мали органічне походження. Там не має бути ніяких решток хімії, якихось інших хімічних сполук. Так що тут є теж певна процедура, певний алгоритм, який потрібно дотримуватись. Да, я ще так можу, якщо доповню, Наталію Васильовну, дійсно, що органік стандарт, тобто органічне взагалі землеробство, тваринництво, воно починається з самого початку. Тобто, якщо ви цим почали займатися, ви повинні бути в цьому впевнені на 100% і ви до цього готові, щоб використовувати тільки органічні добрива, також ви вирощувати, там, наприклад, ту ж худобу, також займатися органічним, наприклад, бджільництвом, вирощувати яблуневі садочки, тобто, ну, таке в загальному. Я знаю, що на Полтавщині, Вінниччині є багато господарств, які займаються органічним землеробством. А от те, про що ви щойно згадували, є вже господарства, які тварин в органічний спосіб вирощують? Так, є. Житомирська область, Баранівський район, Галицагро вирощують, і у них якраз вже по всій Україні вони запровадили торгову марку Organic Milk, та торгова марка, і практично по великих обласних містах, в місті Києві достатньо активно іде споживання цієї продукції, я б сказала, що існує досить високий попит на цю продукцію. Навіть незважаючи на те, що ціни є вищими за звичайну продукцію молочну. Ну, так і в Європі, да, вдвічі-втричі органічні продукти дорожчими є. А скажіть, будь ласка, які перспективи в Хмельниччині у запровадженні органічного землеробства і, можливо, навіть тваринництва? Я думаю, що прекрасні перспективи, тому що тут гарні ґрунти, в принципі. Тут можна сказати, що за останні роки немає таких великих промислових об'єктів, які активно забруднювали довкілля, тому перспективи з точки зору екологічної чистоти довкілля, я б сказала, досить добрі. Єдине, що потрібно, це розуміння людей, ініціативи і бажання займатися органічним виробництвом. Леоніда, хотіла б вас поцікавитись. Люди, можливо, там з сусідніх сіл, з сусідніх районів, уже бачать на ділі, чим ви займаєтеся. Можливо, вже є охочі, наприклад, організуватися в кооперативи і підтримати ту справу, якою ви займаєтеся? Ну, є на сьогоднішній день, звичайно, навіть в тому селі безпосередньо Новоград-Волинському районі, село Романівка, ну, де знаходиться наше господарство, люди вже дуже цікавляться. Тобто ми вже їм провели співбесіду навіть по нашому першому аграрному кооперативу. І люди зацікавлені займатися вже якимись культурами, засівати свої ділянки присадибні, або там діляночки, які є більше у них, там по гектару, по два. Ну, будемо опрацьовувати, скоріш всього, що по Новоград-Волинщині, я думаю, люди зацікавлені там вирощувати фасолю, наприклад, тут гарбуз, ну, саме от по нашому регіону, от на даний час. Тобто люди проявляють вже так ініціативу. По спельті, наприклад, ну, теж опрацьовуємо невеличких фермерів, зацікавлюємо, спілкуємось. Тут все, так як Наталія Васильівна казала, потрібно правильно підійти до органічного землеробства сівозміну. Тобто, якщо людина вирощувала на цих ділянках вже злакові культури, то вірогідність того, що буде якийсь врожай, ну, занадто добре, то дуже мінімальна. Тобто потрібно, може, перечекати, весною посіяти якісь бобові культури і підготувати вже на восени, вже у вас буде, так більш сказати,
Земля цікавше підготовлена під спиль, то тут точно вже може бути органічна. Органічне землеробство і тваринництво є нині у світовому тренді. А Україна як аграрна країна і Хмельниччина, зокрема, має у цьому плані унікальний потенціал. І це сьогодні підтвердили наші гості. Я дуже дякую вам за розмову. Сподіваюся, скоро зустрінемося. Ви розкажете нам ще багато всього нового, тому що тема неймовірно цікава. І дякую глядачам за увагу. Зустрінемось уже за тиждень.